Анастасія Перепелиця у статусі внутрішньо переміщеної особи проживає у Запоріжжі з 2014 року. Каже, що зміни у виборчому кодексі стануть зручними для неї та інших, аби скористатися своїми правами. Передусім йдеться про переселенців, які тривалий час проживають на контрольованій території, та внутрішніх мігрантів. Варіантів для зміни виборчої адреси нині два. Це може бути здійснено засобами онлайн-зв'язку через сайт Державного реєстру виборців, а також особисто відвідуючи Державний реєстр виборців у вашому районі. Це прорив, безумовно, і спостерігаючи зміни, які відбуваються в Державному реєстрі виборців за останні кілька років, ми розуміємо, що Державний реєстр виборців, він такий відкритий до виборця, вони запроваджують нові електронні сервіси для того, щоб було зручніше кожному виборцю. Окрім мотивованої заяви та наявності електронного цифрового підпису, перед початком праці з онлайн-сервісом Державного реєстру виборців потрібно зібрати необхідні документи. Для внутрішньопереміщених осіб – довідка внутрішньопереміщеної особи. Для людей, які проживають і орендують житло, це може бути договір оренди житла. Це може бути документ, який підтверджує догляд за особою, наприклад, особою похилого віку або за людиною з інвалідністю. І це може бути свідоцтво про шлюб, якщо, наприклад, один з подружжя проживає в цьому місці або в цьому регіоні. І документ, який підтверджує ведення підприємства ємницької діяльності саме в цьому місці. Зараз спробуємо зробити це онлайн, не відвідуючи Державного реєстру. Через віртуальний кабінет виборця потрібно обрати рядок заяви та запити, підтвердити особу за допомогою цифрового електронного ключа, внести дані про зареєстроване місце проживання. Далі ми вносимо дані про нову виборчу адресу. Нову виборчу адресу, за якою я хочу голосувати в місті Запоріжжя. Згодом додається документ, котрий підтверджує фактичне місце проживання. У випадку Анастасії Перепелиці це довідка внутрішньо переміщеної особи. Зчитати. Заяву подано. Для цього мені знадобилося не більше 5 хвилин, але в мене була вже заздалегідь відсканована довідка внутрішньопереміщеної особи, і в мене є вже електронний цифровий підпис, тобто ключі були завантажені до носія. За словами Анастасії Перепелиці, такі зміни виборчого кодексу є поновленням її конституційних та громадянських прав. Раніше цього не було для кількох категорій українців. Для мене важливо голосувати в Запоріжжі. Я тут живу 7-й рік, тут навчаються мої діти, тут я сплачую податки, тут я користуюся громадським транспортом, тут я веду активне життя, я хочу його змінювати, я хочу, щоб Запоріжжя було кращим, тому для мене важливо саме, хто буде мером міста Запоріжжя, хто буде депутатами в міській раді, хто буде в обласній раді, тому що я тут живу. Для того, аби проголосувати на майбутніх місцевих виборах, що відбудуться 25 жовтня, громадянин має надати документи до відділу ведення Державного реєстру виборців за фактичним місцем проживання або в онлайн-режимі до 9 вересня 2020 року. В Україні, згідно з офіційною статистикою сайту Державного реєстру виборців, налічується понад 1 мільйон громадян, які з різних причин не мають реєстрації. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.